По-моєму, чувак, нас кинули. Я приехал из Санкт-Петербурга для того, чтобы поддержать граждан Украины. Россия недалеко ушла со времен Советского Союза. И все-таки не стоит забывать, что тот авторитарный репрессивный режим, который сейчас тянет руки к Украине, он фактически лишил свободы русских людей. У меня есть Украина, я ее любил за волошки очи. Люди, корабли, я с нею разом. Пів життя прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, най-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі. І ржаві кораблі, ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули. Як лохів розвели за спинами, діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом, Бунітас, злили нас тут просто кинули. Як лохів розвели за спинами, діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом, Бунітас, злили нас. Таких багато, не тільки я один, посідаєм в поїзд і втікнем хто куди, хай шукає щастя інший хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами, діла свої зробили, злили нас.